Російський шпигун у Кабміні. СБУ затримала особистого перекладача Гройсмана. Той зливав інформацію російським кураторам. Врізався у натовп і почав чавити у Мельбурні. Невідомий спеціально скерував вантажівку на містян, а потім почав наздоганяти поранених. Тисячі тонн залізного сміття над землею. Перед польотом на Марс люди в космосі готують генеральне прибирання. Грудня на календарі. Чиновники через вікно від обшуків тікають. В кожного іноземця на кордоні українські прикордонники тиснуть пальцем. І покупець, який за БМВ розрахувався копійками. У спецкорі вже за мить. Масові обшуки у посадовців в Запоріжжі. Слідчі працюють в мерії, обласній раді та в оселях чиновників. Заступника голови обласної ради Владислава Марченка затримали, а ось заступник мера Анатолій Пустоваров начебто в бігах. За словами очевидців, він під час слідчих дій у нього вдома втік через вікно. В ГПУ кажуть, кримінальне провадження стосується привласнення майна і зловживання службовим становищем. На своїй сторінці у Фейсбуці генпрокурор Юрій Луценко повідомив, мова йде про фіктивні тендери на благоустрій на загальну суму майже 87 мільйонів гривень. Мовляв, чиновники змовились і лобіювали інтереси своїх же фірм, а бюджетні кошти переводили в готівку. Підозру заступнику голови обласної ради Владиславу Марченку оголосять у Харкові, адже слідство проводить тамтешня прокуратура. Харківська прокуратура розслідує це кримінальне провадження задля забезпечення об'єктивності та конфіденційності розслідування. Дійсно, є така практика для того, щоб не було жодних конфліктів інтересів. Ви розумієте, що це дійсно дуже масштабна операція для того, щоб не було витоку інформації. Дійсно, було проведено обшук приміщення обласної ради, проте жодним чином це не вплинуло ані на діяльність обласної ради, ані на діяльність та роботу виконавчого апарату. Війна триває і забирає найкращих. Ще двох бійців не дочекаються рідні. До обстрілів з важких гармат додались ворожі снайпери. Їх зараз побільшило на передній лінії. В цьому переконалася Євгенія Цвітанська. Вона повернулася з-під Ясиноваської розв'язки. Женя, вітаю. Скажи, будь ласка, що нині на фронті і що це за снайпери по той бік з'явились? Тобі слово. Вітаю, Руслана, насправді снайпери на проти Ясиноваської розв'язки, на цій ділянці фронту – це особлива проблема, тому що за неповних два тижні ось на цьому невеличкому відрізку від кулі снайпера загинуло троє наших українських військових. За даними розвідки, є інформація, що це снайпери із Сербії нині прибули, ось відточують вкотре свою майстерність на території України. За добу, трошки більше доби, у цьому підрозділі загинуло двоє військових. Один військовий загинув саме від кулі снайпера, а інший від міни, яка впала неподалік позиції. Як це сталося? Прошу пряму мову. От осколків снарядов їх там нету. Во время артобстрела военнослужащий находился в блиндаже. Вот, сразу же возле блиндажа убывал на позицию для подселения. Попал снаряд и разорвался буквально нескольких метров от блиндажа. Ну, загинув від кулі снайпера Андрій Борисенко. Цього хлопця ми зустрічали біля Зайцевого якраз ось рік тому. Разом із ними ми розпаковували дитячі подарунки, які привезли із Києва. Тоді вони ще прикрашали новорічну ялинку. Це було рік тому. Ось зараз його не стало, йому було 24 роки. Він командир був гранатометного відділення, потім відділення піхоти. Ось хлопці кажуть, що боєць був просто відмінний, завжди усміхнений, і вони завжди могли на нього покластися. Ось що говорять про нього його побратими, які якраз в той час були на місці подій і надавали йому першу допомогу. Але, на жаль, врятувати життя хлопця не змогли. Я зразу побіг туди до нього, виходить, його відтягнув з красної зони, з зелену, почав надавати першу медичну допомогу. Потім приїхала евакуація, і мені потім сообщили, спочатку було все нормально, потім сообщили, що він вже 200, і це для мене було дуже важко. Як боєць, він був дуже сильно підготовлений, тобто він один із кращих був, він командир відділення був, він знав своє діло, йому не треба було нічого пояснювати, він все зробив з першого разу.
Ну, гаряче сьогодні було на всіх буквально ділянках фронту. І Авдіївка, і Світлодарська дуга. Ось хочу сказати, що щойно ми отримали інформацію, що в районі Світлодарської дуги нанімаємо ще двох поранених. Така ситуація. Студія. Дякую, колего. Євгенія Цвітанська з останніми новинами з фронту. Там активізувались ворожі снайпери. Чужинець у серці Кабміну силовики упіймали крота. Людину, яка за рангом держслужбовця мала доступ до таємних документів і переговорів самого прем'єр-міністра. Ймовірного шпигуна, заступника відділу протоколу прем'єра Станіслава Єжова, затримали. Особистий перекладач, за оперативними даними, працював на ворога і усю інформацію передавав мережею своїм російським кураторам. Щур в окулярах. Так, керівник департаменту розвідки СБУ Олексій Петров відгукнувся про затриманого Єжова. За дивним збігом обставин, у кайданках підозрюваного в шпигунстві виводили з Кабміну просто у прямому ефірі одного з телеканалів. Особистий перекладач Володимира Гройсмана, за даними слідства, крав важливі документи, підслуховував розмови, вивідував інформацію у колег і передавав своїм кураторам до Росії. Єжов як перекладач українського прем'єра фігурував на зустрічах навіть зі світовими лідерами. Тут і віце-президент США Джо Байден, і прем'єр-міністр Великої Британії Тереза Мей. Реакція українського прем'єра на ймовірного зрадника в команді доволі стримана. Дякую працівникам СБУ за професійність та пильність. Дружина росіянка, квартира в центрі Києва, донька та вклади у Сбербанку Росії. Це інформація з оприлюдненої декларації Єжова. Ми завітали за місцем прописки затриманого. За дверима чуємо дитячий голос і два жіночих, ймовірно, дружина і мати Єжова. Напоминає більше спектакль, ніж якесь дійство і розвлечення. Так що... Извините, але ми не будемо ніяких коментарів давати. Навряд чи міг мати доступ до якихось державних секретів, однак точно був в курсі переміщень українського прем'єра, його розкладу, планів і усіх деталей під час протокольних зустрічей з іноземцями. Певен дипломат Богдан Яременко. Він колись і сам очолював протокольну службу уряду, знає всі нюанси. Наскільки я знаю, професійні перекладачі намагаються не запам'ятовувати те, що вони перекладають, оскільки фактично вся енергія йде на переклад, а не на усвідомлення змісту. Але якщо людина має спеціальну підготовку, звичайно, тобто вона чує, знає все, про що говорять. Однак навіть і такі дані для Росії, яка воює проти України, вкрай важливі. В мережі інтернет з'явилася інформація і про те, що Єжов встиг попрацювати навіть в адміністрації президента-втікача Януковича. На нову політичну зміну потрапив після успішної люстрації, мав багато рекомендацій. Попри державну роботу, на сторінках у соцмережах Єжов ностальгував за радянським минулим, називав фашистами тих, хто зніс пам'ятник Леніна в Києві і розміщував багато світлин із відпочинку за кордоном. Те, що українські спеці могли вирахувати його давно, припускає екс-заступник керівника СБУ Віктор Ягун. Інформацію своїм кураторам Єжов передавав, скоріш за все, через месенджери, які шифрують повідомлення, а затримання в прямому ефірі Ягун вважає навмисне спланованим. Вчора було не дуже приємне свято, яке святкувало в Росії. Це 100-річчя ВЧК КГБ. Хотілося підкульнути російських ФСБшників отаким от демонстративним захопленням. Надвечір гучне затримання прокоментували офіційно. Росіяни завербували Єжова під час одного з відряджень за кордон. СБУ викрила зрадника кілька місяців тому. Не затримували, бо збирали докази. Коли ж отримали інформацію про можливу втечу Єжова з України, пішли на випередження. Головним слідчим управлінням готується клопотання до слідчого судді щодо обрання запобіжного заходу до вказаного підозрюваного у вигляді тримання під вартою. Якщо провину Єжова доведуть, йому загрожує до 15 років позбавлення волі. Іван Гребенюк, Нелі Ковальська та Костянтин Богуславський, Спецкор, 2+2. Вогонь у фітнес-центрі у південнокорейському місті Чичхон спалахнув 8-поверховий спортивний клуб. Загинуло щонайменше 28 людей, ще 26 з різними ступенями опіків та отруєнням чадним газом шпиталізовані. Попри намагання майже 500 пожежників гамувати вогонь, вдалося лише за кілька годин, коли вигоріли усі 8 поверхів будівлі.
Причини займання невідомі. У поліції припускають, вогонь міг спалахнути на парковці, що розташована на першому поверсі. Вже завтра Чачхоном мали пронести олімпійський вогонь. Утім, через трагедію маршрут змінили. Вірус, який проникає в очі, здатен вилікувати генетичну хворобу. Принаймні, так стверджують розробники нового американського препарату, який має повертати людям зір. Його вже схвалило управління санітарного нагляду за якістю медикаментів. Яна Слісарчук розкаже, в чому секрет унікальної генетичної новації. Ген, що призводить до сліпоти у хворих на Мавроз Лебера, вчені знайшли 5 років тому, а тепер, кажуть, навчилися його виправляти. Хвороба, яку лікує Люкстурна, дуже схожа на нашу. Це захворювання сітківки, яке веде до сліпоти. Зазвичай воно руйнує зовнішній зір. Зрештою, ви дивитеся на світ, наче крізь бійницю. Технологія редагування генів – це досі спірний, але надзвичайно перспективний прорив. Поки що практикують голову на тваринах, але чим далі ближче час, коли і людям вона стане масово допомагати. Механізм такий: до нешкідливого вірусу, наче ошейник на пса, чіпляють потрібний ген. А потім вживляють його людині в організм. Вірус обживається з новим хазяїном, а ошейник починає працювати, виробляючи правильні білки, які закодовані таким чином, що ремонтують поламану генетичну структуру. Гени – це набір інструкцій для клітини. У нас близько 30 тисяч генів. Мутація лише одного з них призводить до генетичної чи спадкової хвороби. Усього 2 ін'єкції по одній в кожне око. І пацієнти, які досі могли бачити лише за умов надзвичайно яскравого освітлення, починають розрізняти в небі зірки. Але ремонт генів не дешевий. За нього поки що треба платити приблизно $1 мільйон. Це надзвичайно великий прорив у медицині. Перша спроба лікувати хворобу зору за допомогою генетичної терапії. Все наше життя нам казали – лікування сліпоти в майбутньому. А тепер кажуть, для декого майбутнє настане вже 15 січня. До мейнстріму редагуванню генів залишився крок. Адже вже наступного року американське управління по санітарному нагляду за якістю медикаментів видасть вказівки, завдяки яким препарати на зразок Люкстурни набагато швидше потраплятимуть на ринок. Яна Слісарчук, Олексій Осика, Спецкор, 2+2. З 1 січня диверсантам та терористам стане важче потрапити до України. Усіх іноземців, які в'їжджають, братимуть відбитки пальців. Прикордонники закінчили тестувати і презентували нову систему фіксації біометричних даних. Вона дозволить контролювати термін перебування в країні і під'єднана до бази Інтерполу. Тобто злочинці виявлятимуть одразу, перевірятимуть паспорти, ID-картки, водійські посвідчення і навіть техпаспорти. Обладнання вже встановили у 157 міжнародних пунктах пропуску наземних та аеропортів. Портах, як кажуть прикордонники, технічні проблеми з в'їздом в Україну можуть виникнути, та лише у туристів, які не мають біометричних паспортів. Ми перекроємо всі пункти пропуску стаціонарні, які у нас є, а потім і малі пункти пропуску місцевого значення. І ці бази даних дозволять нам війти в десятку стран з найкращою верифікацією пересікаючих границю. Табун мотоциклістів наїхав на обласних прокурорів і космічна одіссея нового телескопа завбільшки. Триповерховий будинок вже за 2 хвилини. Дочекайтесь. 2000 створів – сучасних і антикварних, але з кримінальним дужком – розчавили багатотонним катком у Ріо-де-Жанейро. Наука проти шахраїв. Італійські вчені винайшли лазер, яким виявлятимуть неякісні продукти у крамницях та на ринках. Наїзд на пішоходів в австралійському Мельбурні. Водій позашляховика на високій швидкості протаранив натовп, який стояв на перехресті, а потім наздоганяв тих, хто намагався втекти. Постраждало 19 людей, серед яких і маленька дитина. Кілька потерпілих перебувають у важкому стані. У людей травми хребта та голови. Поліції вдалося затримати кермувальника та його ймовірного спільника. Правоохоронці впевнені, наїзд був навмисним. Проте, як теракт, його поки що не кваліфікували. Серію умисних наїздів у світі журналісти вже охрестили лоукост-терактами, тобто такими, що не потребують багато грошей та підготовку. Торік 11 людей загинули під колесами авто, коли терорист в'їхав у різдвяний ярмарок в Берліні, а влітку 16-го 86 стали жертвами водія вантажівки у Ніці.
Ми не маємо на цьому доказів, що свідчили би про зв'язки з тероризмом. Однак ми співпрацюємо у розслідуванні з нашою контртерористичною командою, щоб впевнитися, що цей зв'язок дійсно відсутній і загрози немає. Із загиблим Артемом Гульцом, бійцем 95-ї бригади, сьогодні попрощались в Житомирі. 24-річний сапер два дні тому підірвався на замаскованій розтяжці і загинув на місці. Сталося під час виконання бойового завдання під селищем Верхньоторецьке на Донеччині. У 95-й десантно-штурмовій бригаді боєць служив за контрактом. Побратими Артема кажуть, він був досвідченим сапером, воював на передовій. У Артема Гульця залишилася дружина та двоє маленьких синів. Поховали героя на Житомирському військовому кладовищі з усіма почестями. Балкани у прицілі Росії. Здавалось би, після стількох років миру градус напруги між Косовом та Сербією знизився, але Москва постійно вбиває клин між стосунками сусідів, підсилюючи Сербію подарунками у вигляді зброї. І хоч гармати мовчать, не мовчать політики. Чи насправді сокиру війни закопано, чи це тактичний хід перед черговим загостренням? Деталі у наступному сюжеті. Тіяна Ракіч – вчителька у початковій школі на півночі Косова. Навчання виключно сербською. У класі троє дівчат. Столицею тут називають Белград, на стінах – сербські триколори. А народні герої прописані кирилицею. Ці учениці народилися в регіоні, вмитому кров'ю етнічних чисток, бомбардувань та різанини між сербами та албанцями. Я дуже рада навчати цих дітей. Вони все ловлять на льоту. Їм дуже цікаво навчатися. Ці дівчата вже не чули артилерійської канонади. Натомість мешканець міста Зубін-Поток Драгослав Мілич добре запам'ятав війну між сербами та албанцями. Весь цей час він був у Косові. Найбільше Драгослав хоче, щоб ці діти не знали навіть тіні жаху, який пережили їхні батьки. Я, в принципі, був тут. Як це все відбувалося? А це у несколько слов складно об'яснити. Просто це геополітична ситуація. Це було ніби вчора, розповідає Барда Ахметі, активістка громадської організації з Пріштини. Я пам'ятаю багато військових та поліції, ще пам'ятаю, як ми з батьками швидко збирали речі і тікали з Пріштини в табір біженців у Албанії. Це були часи суцільного жаху. З 2008-го у Косові стихло. Серби і албанці навчилися розмовляти. Цього року вперше президент Косова Хашим Тачі навіть зустрівся з президентом Сербії Олександром Вучичем. В діжку балканського меду свою краплю дьогтю знову додає Росія. Путін показово дарує Сербії винищувачі МіГ-29, а кремлівська делегація Радбезу ООН блокує визнання Косова як самостійної держави. Росія постійно блокує спроби Косова отримати визнання в ООН і приєднатися до НАТО і ЄС, а затримки в приєднанні країни до цих західних альянсів роблять її більш вразливою до російського втручання. Президент Косова заявляє про російську небезпеку і анонсує створення власної косовської армії, але підтримки ні в ЄС, ні у США цьому немає. Втім, політолог з Пріштини Дрітон Джубі вже не вірить в силовий сценарій розв'язання косовського вузла. На півночі Косова, зокрема у Митровиці, серби і албани живуть поряд, і це вже не становить небезпеки. Люди потроху привчаються жити поряд. Косовську карту російський агресор використовує лише для тиску на захід, вважає балканська журналістка Юлія Петровська. Ми бачимо, що експерти в самому Косово не дуже обеспокоєні активізацією Росії на Балканах в останні роки, тому що вважають, що Росія готує якісь дестабілізуючі дії. Але російська гра відбувається на дипломатичному і політичному рівнях. Розпалити вогонь війни вже не вдасться, бо регіон у небі і на землі пильнують військові НАТО, переконана журналістка. Втім, на відміну від півдня, на півночі Косова ситуація все ще вважається напруженою. Мир там підтримує міжнародний контингент KFOR, в тому числі і його українська частина. Доводиться іноді бути на готовності. Протягом цього року ми так перебували на чергуванні 4-5 разів. На тлі цих подій аналітики ламають голови. Яким же буде курс Кремля після президентських виборів 2018 року? Обере Москва український сценарій внутрішньої дестабілізації для Косово або під тиском міжнародних санкцій сяде за стіл переговорів? Сьогодні це не береться аналізувати та прогнозувати навіть найсміливіший міжнародний експерт. З Косово Дмитро Мороз, Андрій Романок та Вадим Орехва, Спецкор 2+2.
Арешт активів високим судом Англії – це тимчасовий захід на час розгляду справи у суді. Так Ігор Коломойський прокоментував рішення, ухвалене у Лондоні, про всесвітній арешт його активів. Відповідне рішення суд ухвалив в межах судового процесу Приватбанку проти своїх колишніх власників Ігоря Коломойського та Геннадія Боголюбова. Банк, який держава націоналізувала рік тому, звинувачує бізнесменів у тому, що ті вивели з фінустанови майже 2 мільярди доларів. Наїстися задарма. В одному з ресторанів Дніпра спіймали професійного їдуна. Чоловік замовив подвійну порцію м'яса, картоплі та грибів усього на 500 гривень. Все ум'яв за 5 хвилин, але сплачувати за замовлення не став. Дорікнув офіціанту, що, мовляв, знайшов у страві волосся. Керівник ресторану не повірив і викликав поліцію. Тоді молодик зізнався, задарма у ресторанах харчується вже давно. Цей заклад вже 11-й за ліком. Схема була проста. Він підкидав у замовлення якісь сторонні предмети, заявляв, що це провина закладу. На чоловіка склали адмінпротокол, але затримати закон не дозволяє. Сам він винним себе не вважає. Значить, бучив немножко. Заказав двойну порцію этого картошки фрі, я люблю. Чесно, дуже вкусно, але денег нет. Поняти, прости. Ну а що ще можна? Ми оказались не першим заведенням, де він посещав, кушав і в итоге в кінці трапези находил посторонний предмет и не рассчитывался. А это нам уже, да, сообщили другие заведения. Наука проти шахраїв. Італійські науковці створили лазер, здатний за лічені години виявити неякісні харчі. Дивовинахід працює значно швидше за традиційний лабораторний аналіз. Більше про нову розробку Катерина Федорченко розповість. Оливкова олія, сік та вино – нині учасники наукового експерименту. Новітня розробка італійських вчених – лазер, що аналізує склад харчів. Ось-ось винесе свій вердикт. Як він працює, розповідають дослідники. Лазерний промінь потрапляє на зразок та взаємодіє з ним. І ми можемо перевірити, чи поглинають молекули зразка лазерне випромінювання на заданій довжині хвилі. Розумна технологія перевіряє продукт. І якщо знайде у ньому домішки, комп'ютер одразу ж повідомить про це науковців. Готовий результат за лічені години. Це значно швидше за звичайний аналіз у лабораторії. Система допомагає знайти як неякісні харчі, так і домішки, якими виробники хотіли здешевити продукт. Завдання прототипа – виявити домішки в їжі, природні чи штучні. Наприклад, наявність дешевої олії у пляшці з оливковою, метанолу в алкогольних напоях, підсолоджувачів, не вказаних на етикеті фруктових соків. В інтерв'ю Спецкору дослідники розповідають, створити такий лазер їм коштувало понад 30 тисяч євро. Нині вчені хочуть здешевити та удосконалити розробку. Ми сподіваємося незабаром зробити потужніший і дешевший лазер. Ми спробуємо зробити його менше. Вчені певні, їхній лазер знадобиться багатьом – державним лабораторіям, фірмам, які виробляють харчі, та навіть звичайним покупцям у супермаркетах. Технологію хочуть поставляти до різних країн Європи та світу. Запрошують до співпраці і українських науковців. Може, хтось із ваших дослідників прийде повчитися, як це зробити, тому що ми відкрита лабораторія і завжди раді співпраці. Продавати свій винахід на світовому ринку італійці планують вже за кілька років. Катерина Федорченко, Спецкор, 2+2. 10 коробок копійок як перший внесок за авто у Китаї. Працівники салону BMW кілька годин провели на підлозі, рахуючи монети і будуючи з них вежі. У такий оригінальний спосіб вирішив розплатитися один із покупців. Усього вийшло майже 8 тисяч доларів. Решту грошей за авто чоловік найімовірніше заплатить вже традиційнішим способом. Чоловік зізнався, що заробляє на життя оптовою торгівлею і що заощаджував він ці гроші багато років. У коментарях до відео чоловіку одразу порадили, щоб від звички заощаджувати, він не відмовлявся, бо, зважаючи на вартість поточного обслуговування авто, зайвих кілька монет точно не завадить. Гіркі сльози колекціонерів та поціновувачів зброї викликало ось це відео зневажливого ставлення до нарізних та гладкоствольних стволів. Багатотонним котком на очах у військових та копів розчавлювали незаконну зброю. 2000 стволів. Чого тут тільки не було. Від пістолетів системи Парабеллум до антикварних гвинтівок та сучасних штурмових гвинтівок М-16. Більшість вилученої зброї зі штату Ріо-де-Жанейро. З кривавим минулим. І це лише
краплина в кримінальному бразильському світі. Така показова утилізація розв'язує проблему нечесної інвентаризації стволів у відділках. Лише за цей рік тільки в Ріо вилучили 400 вогнепалу і більшість завезено з-за кордону. Любителі паркуватись як олені, готуйте гаманці. Верховна Рада проголосувала за зміни до правил паркування. Відтепер поліція зможе залучати евакуатори, аби прибрати машини, що заважають руху транспорту. Якщо ви запаркуєте авто другим рядом на залізничному переїзді чи трамвайних коліях, на мосту, в тунелі, на пішохідному переході чи зупинці громадського транспорту, будете платити штраф. Та вартість евакуації із зберіганням. Перед тим, як затримати авто порушника копію, зобов'язали весь процес фотографувати, знімати на відео і долучати до протоколів. Якщо ж ви паркуєтесь на місці, передбаченому для людей з інвалідністю, а посвідки не маєте, то порахуйте штраф. Суму години паркування помножте на 30. Якщо не сплачуєте за послуги паркування платних майданчиків, суму послуги за годину помножте на 20. Зміни передбачають і певні обов'язки тих, хто каратиме порушників. Наприклад, копію постанови чи повідомлення про адмінвідповідальність вони будуть зобов'язані не просто зафільмувати, а й залишити на лобовому склі. Для порушників, які плюють на закон, але мають багато грошей, є й приємна новина. Якщо ви сумлінно сплачуватиме штрафи впродовж 10 днів, на вас чекатиме знижка 50%. І на сам кінець про такий далекий і водночас такий близький космос. Загадковий і забитий сміттям – це про Всесвіт, яким його цього року лишає по собі людство. Науковці на порозі нових відкриттів, нових космічних одіссей і нових складнощів, як вчені планують робити генеральне прибирання орбіти, як з космосу зазирнути у минуле. І про що мріють жінки там, на орбіті? Дивіться далі. Наступного разу, коли подумаєте, що за межами Землі нічого не відбувається, просто згадайте це. Це наша планета оповита сотнями і тисячами різних апаратів. Деякі з них працюють, деякі вже давно космічне сміття. Як його прибрати – проблеми, над якою цього року замислилося і в Європейському космічному агентстві, бо це вже небезпечно. Якщо частка розміром лише сантиметр вдариться у супутник на такій швидкості, то енергія від цього удару буде приблизно така сама, як від вибуху гранати. Та поки генеральне прибирання орбіти лише в планах, до виходу у відкритий космос готується новий гігант. Найбільший в історії телескоп Джеймс Вебб – заввишки з триповерховий будинок із дзеркалом, вкритим золотом. Його чекає подорож на орбіту за 16 мільйонів кілометрів від Землі. Звідти він зможе побачити минуле. Відблиски зірок, які давно згасли. Ми хочемо подивитися на перші сотні мільйонів років Всесвіту, побачити його утворення. Може здатися, що космос не втримати на жіночих плечах, але дарма. Знайомтеся, на орбіті Пегі Вітсон. Свого часу Пегі стала першою жінкою, яка очолила екіпаж МКС, а цього року вона командувала космічною станцією вже вдруге. І це не заважало астронавтці сумувати за кухнею. Я дуже сумую за різноманітною їжею, мабуть, готуватиму, як скажена. Долучитися до космосу цього року міг будь-хто, не надто навіть напружуючись. В розпал літа у серпні вся планета задерла голови і дивилася на сонце, закрите місяцем. Дехто ж дивиться у небо не з цікавістю, а з розрахунком на майбутнє. Уже кілька проєктів присвячені колонізації Марса. Добровольці вже тренуються, як воно – жити в тепличних умовах посеред червоної пустелі. Костянтин Коробов, Спецкор, 2+2.